Всім привіт! Скучили? Я вже в Києві. Футболісти наші у Кривому Розі готуються до поїздки в столицю. І у нас з вами сьогодні буде унікальна можливість побути з ними впродовж цього маршруту. Тому не перемикайтесь, готуйте собі щось смачненьке, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Команда завжди виїжджає за день до матчу, щоб по приїзду відновити сили. Одразу після ранкового тренування вони збираються і рушають. Попереду 420 кілометрів. Клубний автобус дозволяє швидко і комфортно добратись до столиці. Звісно, є зупинки, де хлопці можуть попити каву або купити собі щось в дорогу. А вже через 5 годин команда у Києві біля дверей готелю. Зараз все по стандарту. Вони всі розійдуться по номерам і будуть відпочивати, а ми з вами переносимося одразу на наступний день. Ну що, день матчу? Хлопці прокинулись і зараз ідуть снідати. Потім у футболістів буде вільний час, і ми обов'язково з кимось із них поспілкуємось. З нами зараз Дмитро Хамчановський. З приїздом. Вітаю вас. Дякую. Як доїхали? Все добре. В автобусі є чим зайнятись. Позаду там граємо, може, хто в карти, хто дивиться кіно. Різні, тому пришуткує, тому весело доїхали. А от зараз на прогулянці щось подивились по Києву, походили? Чи ви тут на місці? Десь тут поблизу по алеї каву випили і все, і назад. Ви приїжджаєте до готелю, розселяєтесь по номерам. Хто саме займається? Я так розумію, в номерах ви по двоє чи по троє? Ні, по троє. По двоє живемо, але... Спочатку домовляються хлопці, хто з ким буде жити, а потім є у нас адміністратор, йому сказали, що, наприклад, от я буду жити з Вакулби. Ну і все, окей, там хтось ще підійшов. А, по бажанню? По бажанню, так, і все, нічого такого немає. А от стосовно дороги, до Києва 500 кілометрів майже, от як дальні відстані впливають на вашу гру? Ну, якщо ми беремо тільки спорт, то, напевно, є таке відчуття, що тяжко туди-сюди їздити кожен раз, кожну неділю. Але якщо з другої сторони подумати, яка зараз ситуація в країні, і де наші хлопці з ЗСУ, що вони роблять, де вони, для нас це може, можна сказати, якась прогулка. Туди-сюди приїхав спокійно, поїв, де захотів, коли захотів. Зробив зупинку якусь, тому ми можемо тільки подякувати за те, що вони роблять кожен день, кожну хвилину, кожну секунду для нас, щоб ми зараз з тобою могли спокійно ходити. Да, тому велика пошана. Дуже тобі дякую за інтерв'ю. Зустрінемось вже на стадіоні. Так, дякую. Я на місці. Оболонь-арена. І, до речі, сьогодні матч було перенесено на 2 години пізніше через аномальну жару. Температура повітря досягала 35 градусів. Але матч відбудеться. Наші футболісти, автобус з футболістами от-от приїде на стадіон. Давайте їх підемо зустрінемо.
Далі у хлопців роздягальня, ознайомчий вихід на поле, розминка і початок матчу. Все те, що ви могли бачити у попередньому випуску. Можливо, хтось пропустив, обов'язково до перегляду, посилання буде ось тут. Сподіваємось, що арбітрині цього матчу відсудять на рівні. Дуже на це сподіваємось. Я вже на трибуні. Чекаю свистка арбітра і, скажу чесно, тут не так комфортно, як на стадіоні «Гірник». Все-таки домашні стіни, але нас це не цікавить. Нас цікавить матч, нас цікавить перемога. Тому поїхали. Юні вболівальники також присутні на цьому матчі. Звісно, спровайно це. Звісно, що його сильна сторона тут грає не дуже право на виході Бадарівський, але свистить Мозер, поруч направо з боку футболістів Кубаса, позиція 20. Хлопці, що тут у вас? Плакати. Плакати? Хто у вас зображений на плакаті? Гуньов і Юрій Вапука. Вболіваєте за Кривбас? Так. Сьогодні буде перемога? Так. Який рахунок? Ти що, хто там за Кривбас? 2-1 Кривбас вийде. 2-1? Кому там по шапку? Супер. Спека на трибуні просто нереальна. Уявляю, як зараз футболістам на полі. Тому і рахунок сухий. Зараз лунає свисток на перерву. Тим часом у нас завершується перший тайм. Футболісти йдуть відпочивати. І аби ви не сумували, я вам покажу дещо цікаве. Пішли. Вітаю, Євген. Доброго. Скажіть, будь ласка, дуже нас цікавить, от у кожної команди біля лави запасних я бачу такий планшет. Яка його ціль? Ну, головна його ціль – це транслювати поєдинок, але не той, що бачать ці вболівальники по телевізору. У нас на телевизорі є також оператор, і це також я, який знімає технічну зйомку. Біля мене працює команда із аналітиків. Вони за допомогою спеціальної комп'ютерної програми отримують сигнал від моєї камери, обробляють його, вибирають якісь спеціальні моменти, які потрібно показати тренерському штабу. І за допомогою цього планшета тренери отримують цей сигнал, передивляються. І якщо ще потрібно, аналітики у нас постійно на зв'язку з тренерським штабом за допомогою рацій. І таким чином нам планшет допомагає під час гри. Гась, а це питання для вас. Хто із тренерського штабу на зв'язку з аналітичною групою? Пишіть у коментарях. Все, я дуже вам дякую за інформацію. Приходьте ще. Дякую. Нагадую, що у Оболоні та Кривбасу перед цим були важкі матчі. І це дуже відчувається по грі. Передача, однак, не вдається підняти м'яч, як слід зараз Черненко. Удар з розвороту! Ого! Під попереджено Ростислав Таранук. У нас заміна, новачок виходить на поле. Ось
Це було гостро. Пошукай в кишені жовту карту. Фінальний свисток. Дуже важкий, сухий, безгольовий матч. Рахунок 0-0. Ну і нічого страшного. Я бажаю нашим хлопцям у наступних матчах тільки перемог. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково вподобайте. Підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі. Стоп! Хвилиночку уваги. Стосовно розіграшу першого випуску, наскільки ж все ж таки розширили поле у бік трибуни «Ультрас»? Було багато відповідей. Якісь були веселі, хтось відповів 25 метрів, 12, 5. Правильна відповідь – 90 сантиметрів. І цю відповідь дав Руслан Клінчик. Тому, щоб отримати подарунок, зв'яжіться з нами у інстаграм-сторінці клубу. На цьому я з вами прощаюсь. Ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі!